В рамках останнього обміну полоненими до Росії поїхав засуджений в Україні митрополит Тульчинської єпархії УПЦМП Іонафан. За повідомленням Російської православної церкви, він вже встиг зустрітись в Москві з патріархом РПЦ Кирилом і навіть отримати орден від нього. Ну, хоча це навряд чи можна вважати дивним, адже РПЦ запевняє, що 75-річного митрополита було звільнено саме за клопотанням Кирила і посередництвом Папи Римського. Як повідомив у Фейсбук представник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов, Іонафан міг дати згоду на свій обмін 10 квітня цього року. А я нагадаю, що митрополит Іонафан, він же Анатолій Єлецьких, народився і виріс у Росії, але тривалий час жив і служив в Україні. А в серпні 2023 року його було засуджено до 5 років позбавлення волі, зокрема за виправдання російської агресії. При цьому Іонафан, звісно ж, себе винним не визнав. Але наскільки ще зберігає свій вплив загалом російська православна церква в Україні, так? І ну скільки ще, можливо, таких іонафанів є? Зараз про це все будемо говорити з Вадимом Денисенком, політологом, доктором історичних наук. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Денис, пане Вадиме, вітаю вас, слава Україні, доброго вечора. Вітаю вас. Пане Вадиме, ну от дивіться, виникає питання насправді з цим Іонафаном, тобто його звільнили за клопотанням, ну як повідомляє російська церква, Кирила. І от виникає питання, а в чому його така важливість, що за нього ну вписується, так, як кажуть в народі, тягне мазу, даруйте за таке сленговий вислів, сам патріарх Кирил. В чому може бути його важливість для Росії? Ну, перш за все, для самого Кирила, тому що Кирил з ним знайомий ще з юних років, можна сказати. Тобто він, власне кажучи, його висвячував єпіскопи, і вони знаходяться в дружніх стосунках, в принципі, достатньо давно. Другий момент, на який, напевне, варто звертати увагу, це те, що Іонафан – це класичний представник руського міра. Ну, класичніше просто не буває. Був спеціально засланий в Тульчин, в Вінницьку область. І там розбудовував руський мір. Розбудовував руський мір, він достатньо специфічно. В принципі, не даремно ходить достатньо багато чуток про його помічника, єпіскопа, не будемо називати його імені, з яким у нього є, або, скажімо так, багато хто говорив про більш ніж дружні стосунки. І тому, очевидно, все ж таки забирати його з України потрібно було як мінімум для того, щоб про це не так багато людей могло здогадатися або не так тиражувалася вся ця історія. Ну і плюс, в принципі... Я перепрошую, пане Вадиме, уточніть, будь ласка, ну що ви маєте на увазі? Тобто це якийсь інтимний, про якийсь інтимний зв'язок іде мова чи про що? Ну, я сказав те, що я сказав. Тому в даному випадку плюс до всього іншого, російська церква демонструє, що вони є гонимою церквою, що, власне кажучи, вони тут зазнають великих утисків, і тому Кирил зустрічається із такими, як Іонафан, дарує їм якісь ордени і так далі, і так далі. Тобто тут нема чогось там екстраординарного. А от виникає питання, ну, Іонафан не один же ж такий, ну, дуже гучна була історія з Павлом Лебедем, настоятелем Києво-Печерської лаври, той теж перебуває там під, наскільки там остання інформація була, під домашнім арештом. Тобто, а росіяни, ну, витягують дійсно просто на основі якихось таких особистих тільки зв'язків, чи все ж таки, ну, на основі і ідеологічних якихось моментів також, але тоді виникає питання, чому не таке ж ставлення до того ж Лебедя, якого там частіше називають Пашою Мерседесом? Ну, в принципі, перш за все, у Іонафана є особистісні стосунки із Кирилом, тобто вони, ще раз повторюся, вони знайомі з дуже давніх часів, і в принципі, я ще раз повторюсь, що його рукоприкладав свого часу саме Кирил. Відносно Паші Мерседеса, в принципі, він надоїв достатньо багатьом. Тобто тут треба розуміти, що Паша Мерседес своєю, м'яко кажучи, нерелігійною активністю задовбав дуже багатьох, в тому числі і в російській церкві. І його відлучення від лаври, його відходження від активної діяльності в російській церкві сприймається як таке собі полегшення для дуже багатьох людей. І тому те, що він знаходиться під домашнім арештом,
в принципі, для багатьох це велике полегшення. І тобто, для багатьох, багато хто із кліриків російського патріархату вважає, що хай собі сидить він під домашнім арештом, мовчить і не заважає нікому робити те, що вони роблять на сьогоднішній день. Тому відносно Паші Мерседеса, тут є, з моєї точки зору, взагалі консенсус російської церкви, щоб його підтримати якомога довше в тому стані, в якому він зараз знаходиться. А за вашим розумінням, загалом, російська православна церква підтримує наразі якісь зв'язки з УПЦ МП? Тобто, чи можна говорити про збереження якоїсь залежності от Української православної церкви Московського патріархату від безпосередньо Московського патріархату, ну, його очільника Кирила? Безумовно, навіть не треба ходити кудись далеко, навіть в місті Герой Київ, я впевнений, що в половині приходів Московського патріархата серед споминань, ну, тобто вони зобов'язані там споминати певні кількість людей, крім Ануфрія, вони згадують і Кирило. Для нас це, але, да, між іншим, тобто не це настільки важливо. Важливо те, що фактично у 100% церков Московського патріархата не згадується богозбережена Україна. Тобто в даному випадку, коли ну, там є спеціальний чин під час літургії, коли говориться про те, що священник проговорює про те, що молимося за там настоятеля нашої церкви такого-то, за єпіскопів таких-то, молимося за богозбережену нашу там і так далі Україну. От, власне кажучи, 100% не згадується батьківщина нашу Україну. Тобто це теж, напевно, все ж таки говорить про багато речей відносно того, русський мір це чи не русський мір. Тоді виникає питання, пане Вадиме, ну а чому тоді до цих пір тривається вся епопея з там забороною чи поки не забороною? Ну, будемо говорити, там закон інакше звучить, так, там про релігійні організації, пов'язані з Росією, але ну там в народі він звучить як про заборону УПЦ МП. 18 жовтня минулого року в першому читанні ще проголосували цей закон, і 8 місяців минуло, зараз депутати знов там вже Бог зна скільки часу не можуть там назбирати якихось підписів, щоб, як вони кажуть, щоб ну точно вже там гарантовано голоси за цей законопроект були. В чому проблема? Хто з яких мотивів гальмує цей процес? Ну, ми знаємо поіменно прізвище людей, які не голосують, які фракції не голосують за цей законопроект. Тому, ну, хоча цей законопроект достатньо слабий, він навряд чи призведе до закриття УПЦ МП, там, в принципі, треба голосувати за законопроект Княжицького. Але я ще раз повторюся, тобто в даному випадку загально відомо, що немає в половини парламента політичної волі для того, щоб голосувати за цей законопроект. Причина у кожного є своя різна, починаючи від особистісних стосунків і закінчуючи із певними священниками, я маю на увазі, які їх напоумблюють, і закінчуючи просто якоюсь там політичною солідарністю з якимись іншими політичними силами. Тому з цієї точки зору, на жаль, треба розуміти, що цей парламент не готовий взагалі до подібних голосувань, на жаль. Тобто ви вважаєте, що цей закон так і не буде ухвалено в результаті? Я вважаю, що якщо він не буде ухвалений, цей закон буде мати мінімальну силу для того, щоб його втілити в життя. Тобто політичну волю для того, щоб закрити Московський патріархат, як, умовно кажучи, зробила свого часу Польща із Польською православною церквою, вона просто її перетворила на Польську православну, а не Російську православну церкву. На жаль, в принципі, на сьогоднішній момент політичної волі на це немає. Пане Вадиме, а чи можуть і або чи мали б виникнути питання безпосередньо до ну, предстоятеля УПЦ МП Онуфрія? Чому я про це питаю? Тому що Євстратій Зоря, він зараз, хто він, голова, заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків ПЦУ, він написав про Іона Фана, от, про якого ми з вами говорили, про те, що ну там він багато написав, про те, що він був вигнаний з викладання в Ленінградській академії, з посади намісника Київської лаври, з посади керівника єпархії МП в Сумах і Херсоні, але каже, щоразу дружба з Гундяєвим, те, про що ви теж сказали, дозволяла продовжувати кар'єру в УПЦ МП. При цьому, знову ж таки, на цьому акцентує Євстратій Зоря, в Онуфрія не виникло жодних там запитань, при тому він каже, що там до деяких ієрархів церковних просто там за розмови про те, що може то там перейти в ПЦУ, їх позбавляли там чи сану, чи ну якихось повноважень. Ця людина там засуджена до 5 років була, і в Онуфрія жодних питань до нього, ну, тобто він не був там ніяким чином покараний.
То чи тут не мали б виникли запитання, знову ж таки, в правоохоронних органів, чи, я не знаю, спецслужб? Ви знаєте, я вважаю, що в той момент, коли Онуфрій в парламенті ще минулого скликання відмовився вставати, коли оголошено було хвилину мовчання за загиблими українськими воїнами, і коли, в принципі, весь зал встав крім нього, в принципі, вже з того моменту стало зрозуміло, що до нього мають бути певні претензії. Але, на жаль, в принципі, наскільки я ще раз повторюся, тут немає політичної якоїсь волі для того, щоб і не було, і немає політичної волі для того, щоб кардинальніше вирішувати це питання. Ну тоді от виникає питання, як загалом вам бачиться майбутнє УПЦМП в Україні, тобто чи буде ця структура, не знаю, якось там буде маргіналізуватися, чи вона буде зберігати свій вплив, тому що, ну, все одно кількість вірян в них зберігається на достатньому високому рівні. Кількість вірян у них насправді не дуже висока. Тобто у нас немає серйозної традиції воцерковленості. У них є велика кількість приходів, куди двічі на рік, на Пасху і на Різдво, приходить якась певна кількість людей. Але головна історія полягає, насправді, майбутнє цієї церкви залежить від результатів цієї війни. От від, власне кажучи, на жаль, на сьогоднішній момент, ну, я достатньо песимістичний в тому, що в найближчий рік-два церква буде закрита, Московського патріархата, і служба абсолютно закрита, і ієрархії понесуть відповідальність. Тобто, на жаль, крім точкових, дуже важливих, але точкових моментів, як це було в Лаврі Київській, як це було в тому ж самому кіоску біля історичного музею в місті Києві, в принципі, якихось ширших моментів, які б дозволили кардинальніше вирішити це питання, на жаль, немає. І зараз я просто дивлюсь по тому, як дещо загальмувався рух переходу громад, і як насправді продовжується фінансування тих священників, які, та взагалі всіх священників Московського патріархату. Тобто їхня задача, в принципі, отримувати гроші і просто триматися і не переходити ні в які інші русло. Фінансування з боку Росії? Ну, звичайно, хто ж їх може фінансувати? Тобто, чи українські люди, які підтримують русський мір? Ну, тобто, хто ж їх фінансує? Тобто, не за добре слово, ми ж бачимо ці обличчя. Це навряд чи священники, які постяться по 40 днів. Дякую, пане Вадиме, за ваше бачення от ситуації з УПЦМП на в поточному моменті. Вадим Денисенко, політолог, доктор історичних наук, говорили з ним, власне, про, знову ж таки, про перспективи, так? Існування Української православної церкви Московського патріархату в Україні.